пані та панове, із самого серця файного міста на телеканалі «Тернопіль-1» мегапозитивне, інформаційно-пізнавальне, енергетичне шоу. Вмикайся! Одного разу в 30-тім царстві в мільйонному якомусь такій країні жив великий і мудрий король. І режисер сказав, щоб ми робили коротку підводку, тому починаємо. Так. Що вмикайся? Це не передвиборча агітація, це справжня казка. Так, сьогодні ми з вами зануримося в світ казки, тому що сьогодні день народження дуже відомого письменника, казкаря Всеволода Нестайка. І дізнаємося, якими казковими героями уявляли себе в дитинстві наші прекрасні ведучі, і які казки їм читали батьки, що вони виросли такі мудрі, такі сильні, талановиті. І ще щось про Леска скажи. Ще знаємо, чи коли був повісився. Так що вмикається всім наші вітання. Цим боком. Це ти щось так, знаєш, щось виглядало. Щось інакше виглядало. Як це? Як король Лев піднімав наш туру. Давайте ми повернемося до нашої теми. Про Всеволода Нестайка. Ви однозначно знаєте, хто хлопці, хто це такий. Всеволод Нестайко. Це класик сучасної української літератури. Автор таких відомих творів, як «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Хто читав? Лісова школа. Так. Костя Вухань. Я кожного дня перечитую. Ну, дуже цікаво. Ще називається Wood School. Далі також неймовірні пригоди Тореадора з Васюківки. О, Тореадора з Васюківки. Я читав, так. Це в мене другий стоїть після лісової школи. Також в країні сонячних зайчиків трилогія. Збірка оповідань «Щурка і Щурко». Збірка оповідань «Це було в Києві». Тут дуже критики розділяють свої думки. Я би хотів подискувати. Дискувати. Слухайте, ви так, можливо, дивитеся, думаєте, що цих два не зовсім адекватних чоловіка так, типу, саркастично говорять. Ну, просто ми не дуже то обізнані в сучасній літературі, тим більше казках. А Надя та як, я же мама. Ну, а я, наприклад, з 8 років зразу почав читати... Кінга. Ніцше. Справа в тім, що Тореадор з Високівки зараз входить до списку необхідної літератури для перечитання в школі. В школі. Та ми теж читали в школі. Не знаю, як ти, чи в тебе доходила така інформація в гусянах, чи ні. Ми вчилися читати в 11 класі, а я пішов з школи в 9-му. Тобто в мене чогось не вистачило, розумієш? Ні, в них була техніка читання, букварика, знаєш, на швидкість. І до 11 класу треба було дуже швидко прочитати. А в 11-му нас вчили, типу, ці всі букви, які ми вивчили, складати в... Ну, і треба було прочитати авторський склад, хто букварик складав в залі книжки, розумієш? Насправді не одне покоління виросло на творах Всеволода Нестайка. Його твори, починаючи з 60-х років і до, по суті, 21-го століття, читалися дітьми, їх батьками і так далі. Ну, можливо, ви не йшли в цю частину суспільства. А два. Але насправді... Батьки, може, самі придумували казки. Це дуже добрі такі добрі пригодницькі повісті, різні твори, які вчать дітей дружбі справжній, цінувати її, любити природу. Це не хеппі трі френдс, які там дивився, розумієш? Якщо бути серйозним, то в принципі всі читали книжки, казки в дитинстві. Так, якщо не ви читали, то читали вам. Перепрошую, але якими казковими героями ви себе уявляли в дитинстві? Тут треба розрізняти, яке дитинство. Зовсім раннє дитинство чи вчора? Ну, не знаю. Можливо, чи чоловіки таке раннє, ну, скажімо, років там 8-10. 8-10. Ну, мені, я дуже любив бременські музиканти. Шак? Ні, просто любив бременські музиканти. Чи чувак в кльоші? А, до речі, приїхав на Різдво до родини, до бабці, і бабця мені щось їй так захотілося, і ціле Різдво розказувало, що я плакав від книжки Пепі Довгопанчоха. Як тільки сідали читати Пепі Довгопанчоха, я одразу плакав. Тому що це мої панчохи, чому вона в них ходить? Потім я читав Гаррі Поттера, фанатично фанатів від Гаррі Поттера. Фанатично фанатів? Ти можеш писати пісні Долого Виника. Фанатично фанатів — це така гіперболізація, знаєш, максимально хочу показати, як я фанатів від Гаррі Поттера. А потім... Скажи заклинання. А потім батьки купили комп'ютер і... Заклинання, скажи яке. Експектум патронус. Ну це всі знають. Андрію. Андрію дуже просто. Алагомора. Він зачекував. Що це означає «Ламор»? Чи хотіти бути схожим на якогось казкового героя? От в мене казки, які запам'яталися з дитинства взагалі,
це є кривенька качечка, пан Коцький і Котик Горошко. І як лисичка і журавель щось там з глечками. Угу. Блін, а я знаєш, що забув? Казка, я любив мої, дійсно, мої улюблені казки були легенди барона Мюнхгаузена. От. Ну, але це вже пізніше, дядько. Ну, там, так. Ну, це вже пізніше, це вже в школі вивчали цю штуку. От, тому, та типу... Ні, мені є десь другий-третій клас. І Васик та Лесик такий непоганий чоловік, який Надю, а ти? Не дав себе обдурити. Ну, Наді вже є третій етап, потім в неї в Наді вже є чоловік, і вона слухає ще інші казки, чоловіка казки. Мені терміново треба з друзями, там нас нарада в бані, можливо, футбол треба поїхати, це дуже важлива штука. Надь, твої які казки? Я обов'язково розкажу, яка моя улюблена казка, але в наступному нашому блоці. А чому? Тому що ми будемо говорити про казкотерапію. І мені цікаво дізнатися, чому, власне, ця казка була моєю улюбленою, як вона вплинула на моє подальше життя. А ти хочеш, щоб тобі діагноз поставили по цьому? Ми можемо поставити, ми тут два експерти в тебе. Ну, я завжди себе уявляла якоюсь принцесою. Я ніколи не була там попелюшкою, наймичкою, не знаю чому, але... Я ніколи не була наймичкою, я не мила діда Віталія ніколи. Я завжди була принцеса, я пила чай, дивилася на володіння. У нас далі зараз буде обов'язково експерт кадрів, а після цього кіт в чоботях. Кіт в чоботях. До речі, кота в чоботях я любила теж. Після експерту в кадрі ми з вами зустрінемося із відомою українською письменницею, казкаркою теж Іриною Мицько. Тож залишайтеся з нами буквально за декілька хвилин. Ну, а зараз ми подивимося, які там казки нам розкаже експерт у кадрі. Сьогодні практично кожен сучасний чоловік стежить за модою та намагається бути стильним. Втім, безумовне слідування трендам часто провокує появу натовпу однакових модників. Чи можна бути в тренді, не позбуваючись індивідуальності? Як одягатись модно, не витрачаючи на це безліч часу та ресурсів? Словом, для вас сьогодні усе, що потрібно чоловікові, щоб виглядати стильно і не напружуватись. Мене звуть Юлія Синюгіна, я фешн-експерт, і ми говоримо про капсульний гардероб. Поїхали! Капсула – це набір елементів гардеробу, які комбінуються між собою за призначенням, кольоровою гамою та стилем. Зазвичай капсула включає в себе 5-8 речей і відповідає певній сфері життя. Наприклад, офісна, спортивна капсула для відпочинку, вечірок чи світських заходів. Проаналізувавши усі свої повсякденні активності та склавши під них капсули, ви скоротите до мінімуму час підбору образу і зранку. І будете впевнені, що маєте чудовий вигляд. Для офісу вам знадобиться класичний костюм в ідеалі темно-синіх або темно-сірих відтінків. Наступний елемент – сорочки. Кілька приталених сорочок – прекрасна основа для створення ділових луків. Оберіть універсальну пастельну гаму – рожеві, коричневі, зелені відтінки і, звісно, білий. Ще один мастхев – брюки з натуральної тканини, без візерунків і старомодних стрілок. Капсула – відпочинок. Джинси, їх має бути кілька. Класичні, однотонні, простого крою, з легкими протертостями та розрізами. Втім, головна задача джинсів – ідеально пасувати вам. Подбайте про це. Футболки – мастхев чоловічого гардеробу. Однотонні, з яскравими принтами чи нашивками. Ще один елемент цієї капсули – сорочка поло. Завдяки комірцю образ набуде вишуканості. Стильні поло – чудовий спосіб виглядати круто у повсякденному житті. Капсула демисезонна. Кардиган – його можна поєднувати як із сорочками, так і з футболками. Плюс – це дуже елегантне доповнення до будь-якого образу. Пальто – обов'язково суворого класичного крою. Це тренд, який завжди в моді. Косуха – різновиди шкіряних вітрівок, які вже давно стали класикою чоловічого гардеробу. Тому одну таку річ в гардеробі точно потрібно мати. Капсула – взуття. Взуття вважається візитівкою чоловіка. Його вартість, доглянутість та стилістика здатні розповісти про власника багато таємниць. Аби завжди випромінювати впевненість, обирайте якісний пошив, природній матеріал і не економте. Це єдина річ у гардеробі, яка не може коштувати мало. З модельного ряду необхідно мати кілька кардинально різних варіантів.
Обов'язково пара кегів, класичні туфлі Оксфорди, лоуфери, літні макасини та сандалі. Традиційні чоловічі аксесуари – годинник, запонки та ремінь – поступово замінюються менш класичними – перснями, браслетами, шаликами, капелюхами, окулярами та сумками. Пам'ятайте, що невдало підібраний аксесуар може зіпсувати навіть найідеальніший образ. І наостанок – експериментуйте. Компілюйте різні варіанти одягу, створюйте несподівані ансамблі. Так, для кількох комплектів кежуалу можна взяти джинси та білу сорочку з офісної капсули. Вони добре поєднуються між собою. Додайте до них три речі, які пасуватимуть джинсам, та ще три до білої сорочки. Так у вас з'явиться мінімум 18 варіантів тотал-луку. При цьому усі вони ідеально компілюватимуться один з одним. Кажуть, красива жінка – окраса чоловіка. А доглянутий та стильно одягнутий чоловік – гордість будь-якої жінки. З вами була фешн-експерт Юлія Синюгіна. Будьте стильними і до зустрічі! Таке враження, що наш експерт Синюгіна Юля може розказувати казки не тільки для маленьких діток, але й для дорослих особливо, чоловіків, особливо та, після 12-ї з червоним квадратиком. І то особливо така казка, що чоловіки можуть самі одягатися красиво. Дорогі друзі, в нас в студії з'явилися гості. Ірина Мицько, українська письменниця, видавець, керівник креативної студії «Іриска», автор величезної кількості творів дитячої літератури, власне. Вітаємо вас в нашій студії. Вітаю. Перед нашою зустрічю я трішки дня. Переглянула вашу... Я читаю казки. Дуже приємно. Типу, аналогія з... Я зрозумію, я не читаю казки, я просто слухаю казки. Ага, я люблю, коли мені читають. Перед нашою зустрічю я трошки переглянула вашу біографію. Насправді вона дуже цікава. Ви економіст за освітою. За першою, так. За першою. Також спеціальність ваша друга – графіка, так, графічний дизайн. Оформлювач друкованої продукції. Так, ви працювали і художнім редактором, і головним редактором газети, бібліотекарем. Впродовж всього цього часу ви створювали дитячу літературу? Ну, впродовж, але це почалося, коли в мене народились діти, і... Я вирішила зекономити на казках? Ні, не зовсім, не зовсім. Ну, так як всі батьки, напевно, що розповідають своїм діткам казки перед сном, ну, я десь так теж починала щось вигадувати, а потім почала записувати, публікувати це в інтернеті, відповідно, там вже якісь відгуки, коментарі, людям це подобалось, ну, і вирішила подавати десь в журнали, в книги. Таким чином це почалося. Але насправді, ну, в мене не настільки аж багато цих творів, як, можна, наприклад, можна, звичайно. Можна читати навіть, я можу вам почитати. Знаєте, я так розумію, першими вашими слухачами є ваші діти. Звичайно. Так? Я перевірила ваші казки на своїй дитині. Ми впродовж півроку читали книжку «Мамине серце», казку «Мамине серце» з синочком. І, знаєте, після цього, мені здається, його ставлення до мене трішки змінилося. Він став більш уважний до мене. І що важливо? Найвища нагорода, так, напевно. Якщо, ну, так, для себе, це моє таке особисте якесь враження, що казки, класична література, вони такі трошки, дуже часто там є якісь смерті, якісь, ну, дуже такі радикальні рішення автори приймали в кінці. А вас вони всі от такі добрі, ці казки. Взагалі, сучасна література, вона така більш, напевно, якась м'якша і для сприйняття, для психології дитини. Розкажіть, знаєш, про ти маєш казки, зробити? Які нам почитати казки. З чого? Які ми будемо саме більше тебе слухати. Розкажіть, будь ласка, про вашу дитячу літературу. Так, ну, взагалі казки – це такий світ, в якому я з дитинства, як туди зайшла, так і не виходжу, я сподіваюся, і не вийду. Бо насправді казка, здається, що це так дуже, ну, по-дитячому, це несерйозно, це вигадка, але насправді ці казки, про які ви говорили, там, подобається вам, подобалися в дитинстві, не подобалися, які герої подобались, це насправді дуже важлива інформація, по якій можна діагностувати там, проаналізувати. Давайте не треба, але можна дуже багато почерпнути про особистість.
Ну, тобто риси, якими наділений був герой автором, так, які чомусь вони подобались, імпонують. Чомусь ні. От Всеволода Нестайка, про якого сьогодні говорили, мої діти просили перечитувати, ну, разів, певно, 3 або 4 оці пригоди в лісовій школі. От, і теж варто звернути увагу, на яких героїв, який герой подобається, чи той Колько Колючка, чи хтось інший, чи Кося Вухань. І оці риси, значить, притаманні, значить, це дуже близько. От, тому, а оці народні казки, які ви кажете, що там багато такого радикальних методів, так, але і час тоді такий був, і, ну, напевно, що в тих казках от закладена справді така життєва мудрість, коли, справді, ну, радикальні методи діяли. І в житті також. Ну, звичайно. Не завжди все так гладко, як ми, можливо, зараз обходимо це, загладжуємо, пишемо. От. А але кожному поколінню, мабуть, своя історія і свої казки потрібно читати. Так, але все-таки народна мудрість закладена в народних казках. Ну, я не думаю, що вона десь не потрібна якомусь поколінні. Вічність. Я вам розкажу історію. Прийшов до нас подруги син Тімур, десь роки йому 3, якщо не помиляти, більше. І Надя колись пішла, а він залишився з моєю дружиною. І вона мала ввечері прийти забрати його. І він каже: Юся, дружина моя, так звати, каже, розкажи якусь сказочку. І тут, каже, в жінки ступор. І вона почала розказувати про те, як дядя Рома, тобто тато наш, пішов на полювання зі своїми собачками і побачили вони зайчика. І тут, каже, я розказую, і я думаю, слухай, ну дуже погана кінцівка в казці. Каже, побачили вони зайчика, і Тимур такий, і що? І нічого, і зайчик побіг собі далі. Слухайте, дуже цікаво, я дивлюся от кутківецькі історії. Так, ну це взагалі для казки для дорослих, це легенди Тернополя. Де живуть привиди у Тернополі? Так, до речі, у вас є книги для дорослих. Клас. Казки для дорослих. У мене є шпинат для міст. До речі, дуже цікаві назви. Дякую. Ні, чекай, казки для дорослих починається. І закінчиш ти університет, і буде в тебе робота, і зарплата. І будеш мати будинок, і все це буде добре. Адже держава піклується про тебе, і нічого робити тобі не потрібно. Це дуже гарна така установка, якою можна так, розкажіть про ваші книги, які у вас. Ну, тут не всі книги. До речі, маминого серденька тут немає, тому що його вже взагалі в мене немає. Вони так якось розходяться. Дуже добре, що так відбувається. Дякую. Є книжечки, ну так, такими я розкажу, таким, ну, якби розділами. Ще маленьке запитання, а це так. Все ваші ілюстрації? Ні. Ні, я ще не встигла стільки наілюструвати. Тут по-різному дуже. На ілюстрації ще треба одну передачу. Це є казки мої, тобто окремо. Окрема ніша, тільки мої казки. Далі, тут є збірочка, де 6 казочок, і тут по одній казочці, де можна читати дитині перед сном. До речі, це дуже корисно, читати дитині перед сном. Власне, щоб вона чула, не казати нам, читай, бо ти вже вмієш читати. Ну і що, ну як не хоче, під примусом нічого доброго не буде. Я знаю. Це розумієте. Далі, є ну така казка, напевно, що дуже вона мені подобається, це в цьому році, в 2018-му вийшла, «Гомін Волі козацький скарб», яку ми писали з Богданом Івановичем Мельничуком. І вона нарешті вийшла. Це казкова історія про козаків, про дітей. От я завжди задавав собі питання. От є літературні твори, де 2 автори. Як це відбувається? Ви там сідаєте разом в одній кімнаті, закриваєтесь по реченню? І, ну, як це відбувається? Чи такі по телефону, о, прикинь, давай того героя ще там, не знаю, в Антарктиду відправимо. Замало йому ще пригод. Як там відбувається? Ну, як це відбувається? Я не знаю, як в інших, але в нас це відбувалося так, що ми обговорювали, звичайно, сюжет, тему, героїв. Це все було в обговоренні. Далі хтось пише якусь канву одну, тобто лінію, хтось дописує. Наприклад, Богдан Іванович дуже добре в історії, в козаках, в цьому всьому розбирається. Я десь трошки менше. Я, можливо, десь більше так, ну, дитячою мовою можу передати це. Тобто, от таке поєднання. Можливо, як це виглядало. Хлопці, хлопці, нумо! Відрубаємо голови льоха! Пішли, пішли, пограємося! З пушками турків постріляємо! Ну, щось таке, схоже. Так, і ще в 18-му році вийшло «Пухнасте щастя», дуже мені подобається ця книжечка. Це те ж саме видавництво, що «Чарівна дудочка», але тут є збірка, тут тільки одна моя казка. Сьогодні Камила програма «Чарівна дудочка», «Пухнасте щастя», так, Надя прямо сіяє. Мені нагадує, оце колись було таке
десь у році 94-5 такі собаки великі літаючі літа. Пам'ятаєте, був такий фільм? Я не знаю, у нас, потім скажу. У нас на праздник в селі приїжджає, коротше, магазин, ну, такі ларьочки, і там такі, такі от похожі собачки, і на батарейках, і вони так гавкають, знаєш. Ну, насправді, так, цю тему дуже люблять діти, вони люблять тваринок, вони хочуть всі собачок, поголовно, 100%. Всі. І тому вона, ну, дуже-дуже-дуже популярна, ну, і мені дуже приємно, що моя казка тут поруч з твором Сухомлинського. Так. А це є якісь такі змагання, то? Ні, немає. Немає, це ну не передбачалося. Особисто, типу, там, наприклад, в авторів, які там ще, скажімо так, не було там мега світової слави. От моя казка, ти знаєш? Ні, це просто дуже приємно. Оскільки ти за весілля береш? А з ким ти працював? Далі, є ще така дуже класна книжка, минулого року вийшла, «Вишиванка для сонечка». Тут я не знаю скільки, ну більше 50, напевно, авторів з цілої України. Вона дуже гарно ілюстрована, і тут теж тільки одна моя казка, це збірка різних авторів. «Легенда про золотого тризубця», про наш герб. Теж дуже, дуже класно, тому що можна всіх авторів сучасних, дитячих тут побачити. І окрема така, окремий напрямок, про який я просто не можу не говорити, бо я цим займаюся, я це дуже-дуже люблю, це спільна творчість. Спільна творчість, перший такий напрямок, це літературна студія «Майстерня казки», яку я проводжу в студії «Риска» з дітками. Ми пишемо казки. І це настільки, ну, цікавий процес, це настільки воно надихає, тому що діти, ну, найкраще вони в цьому розбираються, в них уява ще, фантазія, відкрите все. В них немає ще тих якихось стереотипів, в них немає того, що в нас вже немає, абсолютно. В них, якщо там у нас, як, ну, дорослі там можуть вигадувати, то в нас це з'явилося там щось, чи перенеслось, чи там чарівник начаклував. А в них це портал. Це, так, ну, що це таке має бути? Портал, все. В них все дуже чітко, але ну, такі нестандартні дуже ходи, нестандартні сюжети. І оці казки вже можна, є збірочка вже перша наша. Ну, це був пробний варіант. Які ви разом це... з дітьми писали? Да. Круто. Разом з дітьми писали, і ми продовжуємо це робити. І зараз, в 18-му році вже закінчився конкурс «Тернослов», який є літературний конкурс для дітей. Вони себе пробували в казках, в поезії, в сценаріях, в ідеях і в живописі. І в цьому році ми теж будемо продовжувати, це буде другий конкурс «Тернослов», де ми будемо визначати переможців серед діток. Слухайте, успіхів всім дітям. Це прикольна штука. Замість того, щоб десь там по під'їздах непонятно тинятися, чи там дуже маленькі. Так. Ну, з маленького теж можу тиняти. Краще нехай пишуть казки. Краще з маленького нехай пишуть казки, ніж потім тиняється. Ну, мені ося а оці її... казки – це Тернопіль. Це легенди про Тернопіль і казки про Тернопіль. Ви, ми взяли дві книжки так. про Тернопіль. Ну, вони просто зверху лежали. Ми двоє не з Тернополя взяли дві книжки про Тернопіль. Ну, ще буквально кілька слів про них, тому що у нас буквально залишилась одна. Кілька слів. Легенди про Тернопіль. Містика, яка є в Тернополі. Ну, не буду багато про неї розповідати, її треба прочитати. Я і знати, де знаходяться приводи в Тернополі. Про двохметрових людей з Кутківця. Які двохметрові люди, де в нас місце сили в Тернополі знаходиться, визначити його і піти туди загадати бажання. Так, і ця книжечка, ну, буквально перед Новим роком вийшла, перед кінохвилею. Це казки «Омріяного краю», тут є три казки, одна моя, одну ми писали з дітками в Media Lab, і це є казка «Як Ян врятував Тернопіль». Діти вигадували, ми це записували. І ще одна казка, яка є нагороджена рекордом Тернополя, вийшла в книгу рекордів Тернополя, казка, яку ми писали, 21 автор писав. В мережі Фейсбук. Кожен по абзацу додавав. Дуже цікаво. Круто. Давайте у нас на сторінці на Тернопіль. Давайте складемо казку. Давайте. Ми, значить, робимо пост, ви починаєте там перших декілька вступних. Ми так і писали. А далі це. Ми продовжуємо. А я тим часом, друзі, відкрию вам секрет, де у Тернопілі місце сили. Воно знаходиться між трьома церквами. Треба читати. Кожному. Між трьома церквами. А далі думайте, Тернопіль місто церков, шукайте. Слухайте, ще у нас залишається дуже мало часу, насправді. Де можна купити ваші от, збірки, книжки? Де вас? От Іриска. Це ж в честь себе ж ви назвали? Ну, Іри...
Це десь від мене, а скам вже ні. Чиє це Іруська, школа? Іруська. Я думаю, що, мабуть, в книгарнях, так, на яких зустрічах з вами однозначно Тернопіль можна придбати. Тернопіль має достатньо книгарень на душу населення. Церков, але... Ні, слава Богу, у нас є достатньо книгарень і практично у всіх є. Яка ваша улюблена казка? І... Ой, не питайте, немає... таке вони всі як діти. Ага, а така, наприклад, з дитинства? А, моя з дитинства, ну, розумієте, це ж мені можна діагностувати мене. Я не відкрию секрет. Ми не відкриваємо секрет, але зовсім скоро, друзі, у нашій студії з'явиться людина, яка нас продіагностує. Просто нас кожного ранку хтось приходить нас і розкриває якісь наші секрети. Я думаю, що потім для вас, наші телеглядачі, ми будемо як просто велика прочитана книга. Казка. Ні, не казка, бо це казка, це вигадана. Ще секундочку. Це оці книжечки, це є серія «Скарби файного міста». І це буде продовжуватись серія. І в нас вже номінація є «Скарби файного міста». Тому кожен, хто пише про Тернопіль, будь ласка, на конкурс «Тернослов» «Скарби Супер. Файного міста» ми збираємо ці скарби, або можете, їх нас багато. Можете почати писати просто про Тернопіль і отримаєте квиточок ось сюди, от в книжечку. Будете увіковічені, друзі. Не перемикайтесь, ми підіб'ємо. Ірина Мацько в нас в гостях. Прекрасна жінка, дівчина, дякую. Каскар. Ми починаємо новий конкурс у Фейсбуці, де ми будемо писати свою казку. Після абзацу Ірини кожен включає свої фантазії і дописує. І далі буде. Далі буде обов'язково, як в казці. Все, ніхто нікуди не йде. Не перемикайтесь, ми буквально з'явимося за декілька миттєвостей. Так, казку почнемо писати. Давайте. Все, друзі, закінчилася епоха нашого правління, тому що зараз розкриють всі наші карти. Нічого собі, в казки вдався, так? Розкриють всі наші карти і розкажуть, хто ми такі, тому що в нас зараз в студії психолог. Арт-терапевт. Арт-терапевт. Олена Галай. Олена Галай. А що означає арт-терапевт? Типу, тебе я просто намалюю картинку і все буде. Коли, я знаю, це коли є такі митці, які малюють своїми частинами тіла. От ти, наприклад, в тебе якась депресія, так, і тобі арт-терапію. Прекрасна жінка, і вона малює своїми частинами тіла якусь картину. І ти потім дивишся на ту картину і такий думаєш, о, клас, от я вже полікувався трохи, вже мені краще стало. Розумієш? От це арт-терапія. Пензлики, давай краще послухаємо спеціалістів. Ну так, походу, це не зовсім арт-терапія, то про що ви говорили? Забудь те, що я казав, забудь. Я вже не можу, мене в голові вона малює, розумієш? Походу, це може бути трохи навіть кримінал, в нас, здається, це заборонено. Ну добре, все. Перестаньте, малюйте тільки пензликами, будьте законом. Слава Богу, що в такій годині всі органи працюють, а не дивляться нашу передачу. Шаленко, ми сьогодні говоримо про казки. І є така відома методика казкотерапія. Що це таке? Ой, це одна з моїх улюблених методик, якщо чесно. Ну, самі розумієте. Як вона працює? Я як дівчина, я люблю вірити в казки. Ну і, звичайно, чесно кажучи, кожна людина любить трошки повірити в казку. Ну, хто би не хотів вірити, що рано чи пізно настане якийсь такий день, він переможе всіх драконів, на нього звалиться полцарства і сама ліпша там принцеса, чи відповідності принц. 100%. Ми з дитинства потім якісь батьківські сценарії, нам вселяють якісь певні стереотипи мислення і стереотипи поведінки. Це все дуже легко поєднати у вигляді наших якихось казок. Кожна людина собі може так інтуїтивно вибрати, на якого більш персонажа ми схожі. І таким чином це набагато легше пропрацювати. Саме той негатив, який нам, можна так сказати, деколи інколи внушили батьки або суспільство. Це пропрацьовується, ми тоді вибираємо кращі моделі поведінки і, ну, насправді, то дійсно людина стає набагато щасливіше. Так, пропоную починати нам аналізувати. Так, давай просто візьмемо Почнемо з що? Давай почнемо з тебе, Оленко. Яка твоя улюблена казка дитинства була? Гидке каченя. Гидке каченя? Я саме справжнє гидке каченя, яке от вже помалу, ну не дуже помалу, досить таким бистрішими метами, стає прекрасним лебедем. А, до речі, які герої найчастіше обирають твої... Як це? Клієнти. Гості. Яких героїв вибираєте частіше? Які найпопулярніші серед людей? Ну, звичайно, це гидке каченя, це попелюшка, спляча красуня зараз дуже популярна стала останнім часом. Після мультика. Після свят. Не чіпайте мене. Другого січня. Причому ти серед чоловіків?
Дивіться, от гидке качання і попелюшка. Це от пов'язано з тим, що от люди розуміють, типу, незважаючи на те, що може я для себе не досконалий, але настане той час, коли я ставлю прям па-бам. Чи чому? Чому? Наприклад, в моєму випадку просто є дуже великі стереотипи, які нав'язані суспільством. Так, наприклад, про жіночу красу чи взагалі таке гарне, не гарне. От до певного періоду вони мене, скажімо так, турбували. Поки я не зрозуміла, що їх потрібно всі відкинути, і тоді насправді стала красивою. Попелюшка тут скоріше йде справа в працелюбстві. Тому що якщо ми докладаємо дуже багато зусиль, рано чи пізно воно приносить результати. Проб'є 12-та година. І все. І з заводу можна прийти додому. Правда, без ступеньки? А ми можемо так, як це в детективах називають, не детективах, коли розслідують і роблять психологічний портрет, чи як воно називається? Психологічний портрет. Давайте ми візьмемо, давай ми просто візьмемо найпопулярніші казки і по кожній казці зробимо психологічний портрет людини, щоб наші глядачі... Давайте так. Казка «Колобок». Хто любив «Колобок» в дитинстві, той що вони? Ну, ця казка в нас про що? Про те, що ми любимо пригоди, які... І тіна з'їзлися. Відкидаємо деякі правила. Там це про людину-бунтара, який постійно відкидає правила. Я лишив діда з бабулею вдома. І пішов собі. Я буду сам заробляти, поїхав в Польщу на клубніки. На такі субсидії, хай собі там схрибуть по сосеках. Окей, далі, давай що там далі. Коти-горошка. Ну, коти-горошка – це, звичайно, про силу. Це тим, що потрібно бути, незважаючи ні на що, незважаючи ні на зріст, незважаючи ні на яке. Якщо людина в собі сильна, вона також доб'ється свої результати. Коти-горошка – це твоє. А «Гаррі Поттер» – це казка? Ні, це не казка. Ні, це фентезі. Ну чому? Я думаю, що рано чи пізно настане казка. В принципі, казка – це є фентезі. Так, так. «Гаррі Поттер» – це про хлопця, дійсно, який не такий, як всі. Якого збила машина «Опель». Це вміння, скоріше, знайти от щось, прийняти ту свою... А дивіться, таку... якщо ми читали казки, а Надя в дитинстві читала газету «Пан плюс пані», то як її порадниця, це та порадниця. То Надя вдало вийшла заміж, поки ви читаєте казки. Добре, чекай, давай ще які ще... А я згадав книжку, розумієш, чесний слав. Перемотиська на секундочку. Надя, що ти любила? Попелюшку? Ні, вона зрокала, що вона принцеса. Я любила... Та вона вже все, в неї всі думки про пана і пані. Насправді багато казок мені не читали. Мені читали Тараса Шевченка, Кобзар. Нічого, серйозно? Серйозно. Я знала пів Кобзаря на пам'ять. Дніпро, Дніпро. Серйозно. Ну, в мене просто бабуся філолог і дідусь педагог. А дідусь чому так склалося? Ну, тобто класична українська література. І зараз такий, знаєш, чоловік каже, чуй, слухай, може ми дітям почитаємо Кобзаря? Дідусь каже, так який Кобзар? Викидає через вікно. Ні, я його досі люблю і пам'ятаю все. Але мені запам'яталася з дитинства казка «Хлопчик-мізинчик». Він в мене був російською мовою, «Мальчик з пальчик» і дуже гарна ілюстрована книжка. Я її просто сама сідала там. В 7 років російською мовою я собі її перечитувала дуже часто. От я не розумію, чому, ну я ж дівчинка, так? І казка така трохи жорстока, там про те, що людожерб з'їв своїх дітей, мав з'їсти всіх братиків цього хлопчика-мізинчика. Чому так? Знаєш сюжет? Трошки вже забула, що нагадає, бо чесно кажучи, це дуже рідкісна казочка. Там батьки хлопчика десь постійно хотіли своїх дітей в ліс завести, бо вони не мали що їсти. Вони раз завели, а він камінчиками додому шлях, ну, типу, залишав камінчики, і потім повернулася додому. Одним словом, така пригодницька казка. Про батьків, які хотіли вивезти дітей в ліс, але діти бляха-муха поверталися. Ні, я не знаю чому. Ну, чому? Це казка дійсно про доброту і про те, що людина найбільше цінує. Там що цікаво, закручений сюжет. І про відповідальність. Можна брати на себе відповідальність і, скоріше, як подбати про своє життя самому. Це дуже такий основний результат. І про всю родину подбати, і про батьків, і про всіх. Надійко, тримайся, бо ти вже бачиш, зуб пустив. Олена, в нас є опитування, які казки... видають перевагу, яким казкам видають перевагу тернополяни. Зараз ми робимо психопортрет взагалі всьому місту, а точніше опитування групи. Я знаю, які люблять. Файні казки. Файні казки, файні. Опитування у шоу вмикається. Давайте подивимося, що ж люблять читати чи слухати наші містяни.
У дитинстві ми усі полюбляли казки та дуже часто асоціювали себе із якимось казковими героями. Давайте перевіримо прямо зараз, чи ця традиція збереглася у наших тернополян. Ви полюбляли казки колись, скажіть, будь ласка? Не було кому розказувати. А вам розказували в дитинстві казки? Ну, я б сказав, що ні. Не розказували. Ну, ніколи не задумався над таким. От, наприклад, якщо зараз поставити питання, і з ким ти асоціюєш себе із українських казок? З яким героєм? Хотів би асоціювати себе з Котигорошком, наприклад. Сила там, всі діла. Добрий день. Коротенько. Вам читали казки ваші батьки? Так. І з якими казковими героями ви би себе асоціювали? Колобок. Може, русалочка. Русалка і колобок. Я від автора читаю, навіть не вдумаюсь. Діти, напевно, придумують собі вже уяві, хто вони і хто мама, та, що читає казку. Я як автор. Ми героями ви себе асоціюєте, коли читаєте казки? Я думаю, я асоціююся з лисицею. Ну, що мама думає, що я хитра завжди деколи обманюю. Ну, таке буває. А ви? Не знаю. Не думали? Не задумувалась над цим. Колобок, Котигорошко, лисичка, русалка. Далеко не повний список тих казкових героїв, із ким себе асоціюють тернополяни. Бачимо, що насправді казки глибоко живуть в наших серцях. Роман Курнілов, Оксана Задорожна та вся команда телеканалу «Тернопіль-1». Якщо я в дитинстві любив цих бременських музикантів, то який мій діагноз? Діагноз який? Тобі пасують штани кльош. Я бачу, що просто хочеться таблеточок якихось таких психотропних. Доброго ранку! Викайтесь! І знову дякуємо, що органи не дивляться нашу передачу. Олена, давайте щось цікаве про різну. Ні, давайте розберемося все-таки з бременськими музикантами. Так, це все-таки... Я знаю, що... Ні, це серйозно, просто хочу почути. Ні, ну це дійсно прояв креативності. Так, це свобода духу, свобода мислення і взагалі неприйняття якихось рамок. От це таке відчуття вільності. Ви правильно мене характеризували, прям в точку. Вчусь. Любов до подорожей, напевно. Так. От просто... Прямо в точку. Правильно. Неприйняття якихось рамок. Просто той момент, коли співак, петух і осьол в одній людині, розумієте? І ще він приїхав цим своїм повозкою в Тернопіль і вкрав принцесу. Отак, друзі. Так. Ну, бачимо, що тернополяни асоціюють себе з абсолютно різними казковими героями, але в основному це наші українські казки. Лисичка, Котигорошко. Русалка. Ну, крім русаленьки, так? Але русалка теж позитивний казковий персонаж. Я б сказала, а русалка це, напевно, такий персонаж, який дійсно насправді вміє любити. Це в дівчинки великий дійсно потенціал. Ну, комусь дуже в майбутньому пофартить з дружиною через те, що дійсно це прояв альтруїстичної любові, от бути русалкою. А ось супер. Принцес, хто вам найбільше подобається? Вам ніби? Я пропоную нам продовжити цю тему про принцес одразу після енциклопедії краси. А ми проти. Доброго дня, я Анастасія Попернянк, я є візажист, і ми сьогодні поговоримо про види макіяжу. Є різновиди макіяжу, які діляться на денний, вечірній, діловий макіяж. Яка ж між ними різниця? Є різниця у їхній насиченості. Почнемо ми з денного макіяжу. Зараз в щоденному макіяжі красиво і свіжо використовувати кремові текстури. Вони легко наносяться, легко розтушовуються. Очі можна малювати як тінями, так само і підводками або олівчиками. Головна умова олівчика – легенько його розтушувати. Підводки не робити з сильної великої і громісткої стрілочки. При корекції обличчя, щоб лінії були красиво і гарно розташовані. Не має бути видно чітких контурних ліній. Правильний вибір помади на щоденний макіяж – це нейтральних, або до нейтральної помади додати яскравого все-таки відтінку, якщо ви хочете виглядати саме так. Це головне правило, щоб ви виглядали свіжо, легко і природньо. Денний макіяж має відповідати місцю,
куди ви направляєтесь, події, а головне його завдання – це підкреслити вашу природню красу і надати впевненість в собі. На противагу денному макіяжу приходить вечірній. Вечірній макіяж за собою несе грайливий і святковий характер. Ми тут можемо використовувати так само, як і нейтральні відтінки, а можемо і захоплюватися глітерами, блискітками, яскравими стрілками чи тушю. У цьому різновиді макіяжу жінка може втілювати усі свої примхи, бажання. Тобто те, що вона не може зробити в день, вона може це зробити вечором і почувати себе в цьому образі просто королевою. Якщо ви робите вечірній макіяж, ви повинні пам'ятати про те, що ви йдете з цим макіяжем у вечірній час, де буде змінне освітлення або буде ж темне освітлення. І тут потрібно насиченість додавати і на очі, і на корекцію обличчя, і на губи. Якщо ми говорили про денний макіяж і йшлося про те, що має бути хороша розташовка, то в вечірньому макіяжі ми робимо все те саме, просто ми можемо дозволити собі більшу насиченість. І в тінях ми можемо зробити більшу і довшу або чіткішу стрілку, трішки темніші брови, зробити яскравіші губи або ж додати більше блиску чи глітеру на губи. Дозволяється все. Ми можемо відійти вже від хайлайтеру на обличчі. Тобто штучного блиску робити не потрібно. Хайлайтер ми можемо вже навіть використовувати на очах, або якщо ми хочемо зробити більше губи над губами, але на вилиці хайлайтер вже дозволяється не додавати, тому що це є вже тенденція, яка в минулому. Зараз набуває популярності також макіяж на фото-відеозйомку, і тут є такі нюанси. Варто пам'ятати, що камера з'їдає, так би мовити, 40% макіяжу. Ви також маєте гарно мати розташовку, щоб не було видно чітких ліній. Тому що камера підкреслює усі ці нюанси. Це має бути ідеальний тон, куди би ви не збиралися. Чи зранку на роботу, чи на фотосесію, чи на вечірню прогулянку. Ви завжди маєте звертати увагу на те, в якому стані ваш макіяж. І, наприклад, якщо ви наносите тон, обов'язково має протоновуватися включно до шиї. Якщо ви наносите рум'яна, вони мають бути ідеально розташовані. Якщо ви наносите тіні на очі, вони мають бути також ідеально розташовані. Ви маєте мати для себе хоча б 2-3 кісточки, які зроблять вам ідеальну розташовку. Творіть, експериментуйте, сяйте. Головне, щоб ваші очі горіли від бажання бути красивими. Насолодійтесь своєю красою. До зустрічі! За допомогою нашого експерта Насті всі, в принципі, знають тепер, як стати принцесою. Ну і ми сьогодні говоримо про казки. Навіть хлопці. Ми говоримо про казки, і всі дівчата мріяли стати в дитинстві якоюсь принцесою. Mm-hmm. Бодай навіть якщо ви любили Колобка, все рівно якоюсь принцесою ви та й себе уявляли. Mm-hmm. Ви якою принцесою уявляли? Ну, я вже казала, я була попелюшкою. Та я себе завжди уявляла. А ти, Надя? А я була одразу принцесою. А що так можна було? Типу, можна було не прибирати. Принцеса Лея. Білосніжка і саморогномі. О, фантазія пішла. Фу-фу-фу. Типу, вона хотіла, я сижу така, знаєш, а семеро чоловіків пашить. Причому та казка була на шахті. Ти така, а я просто ходжу по хаті, співаю пісеньки. Чуєш, Андрюха, причому та казка була висвітлена в газеті «Панк плюс пані». Отож, давайте підіб'ємо нашу сьогоднішню тему. Сьогодні ми говорили про казки, про народні казки, а також про казкотерапію. Ми зрозуміли, що не все так погано в мене і досить таки непогано у Лесика. Про те, що Надя, то є егоїстична жінка, яка не хотіла поприбирати, а зразу вирішила, що вона принцеса. Ось. І що ще? От якщо в мене проблеми, як я можу вас знайти? Прозвучало. Ну, я, ти знаєш, ти б ще сказав, о, є один такий мужчина, мій друг. Ні, от просто, типу, якщо комусь насправді цікаво, типу, яким чином, просто пишеш у гуглі, типу, казкотерапія, мені здається, до тебе прийде швидка зразу про цьому запиту. Чи я, ну, як можна знайти взагалі таку... Конан Дойл. Так, треба дивитися в Микасі. І наші рекомендації. Олена Галай, психолог. Арт-терапевт, танцювальний терапевт. Танцювальний терапевт. Так. Давайте разом з вами ми. Це аеробікотерапевт. Фітнес-тренер. Фітнес-тренер, так. Виходити Олену в соцмережах і звертатися окремо до неї. Круто. З якими питаннями можна звертатися?
Як каже моя бабка, любе голубе. Щось вам там в душі сердечко крається, звертайтеся і все стане на місце. Так. Друзі, а хочемо ще побажати вам. Підписатися на наші... Да? Давай, Андрій, я от що не було на екрані, пустіть ще раз, от наші соцмережі, там шикарніша арт-терапія, і там ми починаємо разом з вами писати, до речі, казку з нашою попередньою гостею, тому долучайтеся, так, Надія. І обов'язково читайте казки, розвивайте свою фантазію своїх дітей, і будьте принцесами та принцами, і коти горошками. Гості вашої студії Олена Галай, наша незмінна партнерша. Ага, ти, як це прозвучить? Колега, наша колега Надія. Якогось колега, якогось партнерша, розумієш? Я завжди знав, що між ними щось не то. Надія Янець, Оле Зіньки, мене брати Андрій Чоган. То було шоу «Вмикайся». Дякую всім, хто був з нами. До зустрічі. Побачимось завтра. Щасливо. Так? Yeah.